спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Привіт! Пам'ятаєш суперечку, про кого найбільше легенд склав український народ? Так, рекордсменами були Олекса Довбуш і Змій. Так от, я в бібліотеці знайшов книгу з легендами. Там стільки історій про Довбуша, що Змій залишається далеко позаду. Гайда шукати ці легенди! Ми в Карпатах. Де ж тут легенди про Довбуша? На кожному кроці. Он, бачиш на полонині хлопець з вівцями? Це ж юний Олекса. Хлопчику, чого плачеш? Вовк вівцю вкрав, а пан сказав, що мені голову відірве, як не встережу бодай одної. А чого б ти найдужче хотів? Щоб вівця була на місці? Ні, хотів би мати таку силу, щоб дуба зігнути. Тоді пан би мене не ображав. А ну бачиш у ту березу? Зігни її. А єдина зброя тебе достойна – це золотий топірець. Його має літаючий дідько, що живе на Чорній горі. А як я її маю взяти, ту зброю? Дідька можна здолати. Ярою пшеницею, срібним гудзиком, цвяхом з конячої підкови. А де одна вівця? От я зараз тебе відведу до стайні, і там тобі всиплю різок. Різко кажеш. Я пожартував, відпусти мене, нічого страшного, що вівця пропала. Покинув молодий Олекса панську отару і пішов шукати чарівний топірець. А з собою взяв рушницю і все, що сказав Мульфар. Сміливий ти хлопець, не дарма я тобі підсовив. Що тепер робитимеш? Теперка я не тільки сам від багачів боронитимусь, а й захищатиму мій народ. А для сховку мені потрібна печера. Отак молодий Довбуш добув собі зброю. А сховок зробив на одній з найвищих карпатських вершин, на Чорногорі. От я вас і піймав. Не втечете. Віддавайте легенду. А як тобі срібний гудзик і цвях з підкови? І яра пшениця? Кидай це все у змія, хапаймо легенду і в печеру. Подіяло! Видно, змій родич дідькові. Напевно. А це ще далеко не остання легенда про Довбуша. Кажуть, що наостаток він увігнав золотий топірець у скелю, до якої дуже важко добратися. А хто його витягне, отримає силу знаменитого опришка. Тож нумо до пошуків. Знайдете і витягнете, обов'язково скажіть нам, бувайте!